Вітаємо усіх наших телеглядачів. Сьогодні нагадуємо, відзначаємо Міжнародний день культури. Тернопіль надзвичайно насичений на саме ось такі культурно-мистецькі події. І вони тішать не тільки наших мешканців, але і усіх наших туристів. Так, приваблюють сьогодні про культурно-мистецькі події, що чекають на Тернопіллі. Що на Тернопіль? Так, у Тернополі, на Тернопіллі, так, у 2019 році вирішили поговорити з начальником управління туризму ТОДА Ростиславом Яцьків. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми найперше хочемо вас запитати, чим вже Тернопільщина відзначилася цього року і, власне, що стосується культури. У нас вже відбулося. Хочете запитати? Ну, хочемо відзначитися тим, що ми вперше, першими в цьому році провели туристичний форум. Так, після нещодавно нас, він відбувся нещодавно, але після нас вже відбувався туристичний форум в Одесі. Окрім цього, ми вже з початку року взяли участь в багатьох виставкових заходах, які відбувалися за кордоном, а також і в Україні. Це, як для нас, дуже важливо, тому що ми розпочали піар-кампанію нашої області і запрошуємо туристів приїжджати до нас. Як то кажуть, хто швидше розпочне, той запросить до себе більше людей. Більшу кількість. На які події варто очікувати? Ось я бачу, ви маєте з собою календар подій у Тернополі, так? Це, напевно, є з них категорія таких постійних, класичних для нас фестивалів, заходів, але, можливо, є щось новеньке. Ви знаєте, тут хочеться сказати, що активним дуже є місто Тернопіль, адже основні туристичні потоки йдуть саме звідси, люди прибувають до нас потягом. Ми справді знаходимося в центрі Західної країни, навколо нас, як правило, на відстані до 120 кілометрів Львів, Івано-Франківськ і Чернівців, яких ми недавно побували на фестивалі, де себе презентували. І хочеться сказати, що основні події відбуваються в місті, але, як то кажуть, і область також не відстає. В цьому календарі подій є вказані заходи, які в місті і в області, що є звичайними заходами, скажімо, це ті традиційні заходи, які ми проводимо щороку. Це борщівська вишиванка, це дзвони Лунківщини, це основні заходи. Але цього року ми збільшили кількість заходів по замковому туризму. Ми організували вже більше фестивалів, які називаються «Свято замку». Це ініціатива Степана Степановича, голови обласної адміністрації, вже декілька років впроваджується, має свій певний успіх. А успіх в тому, що люди, які приїжджають на замок, вони споглядають, вивчають його, і вони задумуються над тим, як з ним поводитись. Відновлюють ці замки ті, хто мають власності, тому що бачать, що чим замок краще, тим більше людей приїжджають, тим можна більше отримати доходів. І крім цього, ми хочемо робити вже більш атракційні заходи, запрошувати власників різних ігрових атракцій, щоб вони на святі замку організовувалися не тільки якесь там дійство концертне, а щоб могли діти і дорослі відпочити на якихось цікавих атракціях. І, як то кажуть, сюрпризом на цих святах замку ми хочемо, щоб була повітряна куля. Як ніби, вже не сюрпризом, ми вже про це так коротенько розказали. Так. До нас були приходили нещодавно, власне, в ефір «Файного ранку». Коли фестиваль повітряних куль. Організатори повітряних куль у Тернополі. І, звісно, вони не проти популяризувати це все на Тернопільщині. І от дуже приємно, я знаю, за фактом, на Тернопільщині за кількості замків ми займаємо друге місце, так? Ми займаємо перше місце. 34 замки в нас зі 100, які є в Україні. Я вже хотів запитати, а що, якісь замки з'явилися нові? Бо я ти читав, що після Львівської області. Але приємно чути, що саме Тернопіль. До речі, у нас в четвер, здається, буде археолог. З ним ми поговоримо про Тернопільський замок. Він має розказати так детальніше про історію його створення. А я ще хотіла більше дізнатися про це свята замків. Так вони будуть? Коли вони починаються і коли закінчуються? Це впродовж року вони будуть відбуватися? Вони торкаються основного періоду перебування тут туристів. Вони розпочинаються з травня, а закінчуються аж у жовтні. Ми вже з 12 травня розпочинаємо свято замків, який буде в місті Збаражі. Скажем, це один з найвідоміших наших замків, який відбудований, який має гарну архітектуру. А далі будемо переходити послідовно по області. Підемо в Кременець, підемо в Бучач, будемо використовувати замок в Підзамочку. В Сидорові будемо проводити, це ж теж замок Корабель, цікавий захід. Ну, вони більш проводять такі спортивно-туристичні заходи. Тобто ми по всій області подорожуємо, тут немає
немає ніяких обмежень. Вибираємо ті замки, які є і популярними, і не дуже. Адже минулого року ми створили серію відеоматеріалу, який називався «Що маловідомі замки Тернопілля». 10 замків ми таких вибрали. І, скажімо, після відеопопуляризації ми робимо додаткову популяризацію. Це запрошуємо туристів приїхати на самі замки. Пане Ростиславе, ви постійно наголошуєте так на туристах. А чи бачите, чи відслідковуєте, наскільки саме для них актуальні ці всі події, заходи, які відбуваються у нас в Тернополі, Тернопіллі? Ну, хочу вам сказати, що можуть відслідковувати ті, хто має можливість контролювати вхід-вихід на замок. То за підсумками минулого року кількість зросла на 15%. А якщо ми опираємося на дані компанії «Київстар», яка нам надає інформацію про те, що 5,4 мільйона, то мені здається, це немало. Так, це велике. А звідки вона саме до нас приїжджає? Це зі всієї України і близьке зарубіжжя до нас приїжджає. На заробітки приїжджає. А от чи ви володієте інформацією, які саме райони найбільше відвідувані у нашій області? Оце дуже просто. Ті райони, які межують, ну, скажімо, місто Тернопіль – це місто, а ті райони, які межують з іншими областями. Наприклад, Кременецький район. Він є одним з найпопулярніших, так само, як і Заліщицький. Тому що вони наближені до інших областей, і як організовуються туристичні групи. Давайте заїдемо на той об'єкт, на той, а ще заскочимо сюди, і по колу з'їздили, і поїхали. Ми граничимо з Дубно, тобто там є багато теж фортифікаційних споруд, і, скажімо, якщо йде мова про якусь екскурсію, чи дводенний тур, чи багатоденний тур, чи тур вихідного дня по замках, то однозначно, що звідти заїжджають і в Кременець, заїжджають і в Шумський. Але Кременецький район є основним через те, що там велика кількість сервісних закладів. Закладів розміщення, закладів харчування. А для туриста це і дуже важливо. Він готовий цілий день робити все, що йому скаже екскурсовод або керівник групи, але ввечері має бути тепла постіль, тепла вода і тепла їжа. Про туристів поговорила, власне, про тернополян. Чи бачите тенденцію до зростання відвідувачів, учасників різноманітних культурно-мистецьких заходів в Тернополі? Місто є активним і багато молоді приїжджають. Правда, їздять недалеко, вони переважно нам наближаються до 20 кілометрів від міста, тому що, ну, скажімо, проїхати це є зараз не дешеве задоволення, але Збараж, Вишнівець, цей саме Теребовля, де активізувався інформаційно-туристичний центр, молоді дуже багато приїжджає. Я от би хотів вас запитати, знаю, що у Тернополі діє ось такий проект, тобто є QR-код біля історичної пам'ятки, так, і ти його відсканіюєш своїм телефоном, і ти читаєш всю історію про, власне, цей пам'ятник. Чи є така ініціатива на Тернопільщині, в районах, коли ти підходиш до замку, там є такий QR-код, відсканіюєш своїм телефоном, і ти читаєш історію, і мало того історії читаєш, тобі ще, власне, гід? Такий телефонний гід, і він тобі ще підказує, власне, який є ще з боку є, власне, геолокація така, де можна знати. Цікава геолокація, яка ще є з боку, куди ще варто сходити. От чи є таке у нас в районі? Або, можливо, планується. Області такі проєкт реалізовується вже 2 роки. Ми маємо більше 140 об'єктів, які вже ідентифіковані таким QR-кодом. І крім того, ми пішли чуть-чуть далі. Ми знаємо, що QR-код вимагає в більшості випадку інтернет для того, щоб звідки скачати інформацію. Ми зробили QR-коди, в яких зашита готова інформація. Ви зісканували без інтернету. Без доступу. Без доступу. У вас появляється українською, англійською мовою коротка інформація про об'єкт. Це, що ви сказали про аудіогіда, який подає можливість. Є такий проект для міста і для області. Він зараз розробляється і в майбутньому він буде реалізований. Це дуже зручно, насправді. Дуже зручно, адже, власне, технології розвиваються. І що то за людина, яка не має того гаджета, то вони бабці зараз мають, от ходять з Нокіями такими. Є інтерактивна карта в інтернеті, яка також дозволяє зайти. І зараз там 150 об'єктів соціального значення, які можна переглянути, продивитися як фотографію, так і текстові матеріали на 4 мовах. Так, знаємо, що ви прийшли до нас не з пустими руками. От маєте ще, бачу, так, кружки. Так, це такі горнятка туристичні, як то кажуть, атракція по них я вже демонстрував. Зараз тут в студії не буду це організовувати. Єдине, хіба що скажу, що беру 3. Через те, що знаю, що до вас приходять, як правило, гості. Так. Ну і вони собі дозволяють. Класно, класно. Це якраз для виручки. Це такі туристичні горнятки, які здаються так дуже, скажімо, культурними, такими домашніми.
але вони дозволяють... Гарно, гарно. Пане Ростиславе, ось ви маєте цей буклет, і ми маємо ще тут купу інших. Так, я зараз от зачитаю залог. В мене тут є замки і палаци Тернопіля. Тут, напевно, так, це вся окрем... інформація про замки. Це про більшість замків, mm-hmm. які в нас є українською, англійською мовою. Цей mm-hmm. матеріал є дуже популярний, адже коротко описано про все. Там є туристична карта з позначками. Така сама є в нас книжечка про ікони Тернопілля, де описані 24 ікони. До речі, дуже популярна серед любителів паломницького туризму. Mm-hmm. Є також матеріали «7 причин відвідати Тернопілля» українсько-англійською мовою. Це ми називаємо 7 основних причин, чому ми запрошуємо до нас приїхати на Тернопілля туристів та відпочити. Mm-hmm. Заодно англійською підівчити можна. Так, можна. Це двомовний. Класно. Так, це ви якраз показали на заходи, заходи міста Тернополя mm-hmm. та області. І ще у вас є захід по гончарству, там флеєрок. Mm-hmm. І у вас є флеєри, це я залишаю вам в студії, до вас також приходять гості, хай mm-hmm. вони ознайомлюються, флеєри про замки, про свято замків. Давайте тоді підсумуємо, зробимо такий висновок стосовно того, куди тернополянам сьогодні, цього року, власне, варто піти, що стосується різноманітних культурно-мистецьких заходів. Я би в першу чергу запросив всіх тернополян піти в туристичний інформаційний центр, де знаходиться дуже велика кількість різних матеріалів, в тому числі і календар подій. Взяти цей календар подій і визначатися, куди вони можуть піти. Однозначно, що ми запрошуємо на свята замків. Ми хочемо, щоб більше людей дізналося про нашу культурну спадщину. І ми запрошуємо на фестивалі, які також є надзвичайно красивими і історичними. Ми хочемо, щоб всі наші люди подорожували і щоб тернополяни також відпочивали і за місто. Це для різної категорії людей, це можуть бути такі... Від дітей до дорослих і старші люди похилого віку запросто можуть приїжджати. Класно. От, до прикладу, сьогодні буде святкування приурочені першій згадці про місто, так? Буде так, сьогодні Тарас Ковальчук організовує величезну екскурсію. Там, до речі, були записи онлайн, вже зареєструвалося більше 300 осіб. Екскурсія містом Тернополя. Театралізована екскурсія. Так, і тут я ще згадаю про квітень. 19-20 квітня відбудеться фестиваль експериментальної музики та сучасного мистецтва Гамселеть. Так, це заходи, які зібралися з міста і спеціально складені в календар, щоб всі могли собі їх відвідувати. Ну і 20-21 квітня фестиваль духовної пісні «Я там, де є благословення». До речі, запрошені гості із за меж області, приїдуть представники навіть з інших областей. Тут справді дуже багато подій і Тернопільщина різноманітна. До речі, на сайті ми також можемо бачити цей буклет, тому для усіх тернополян і тих, хто любить відвідувати різноманітні цікаві заходи, де можна не тільки інтелектуально, але й духовно насолодитися, то запрошуємо. Мирослава, в нас багатько буклетів. Приходьте до нас, Шевченка 17, ми вам власне все покажемо, і щоб ви подивилися, на що можна слити найближчим часом. Ми, в свою чергу, нагадуємо, що ми говорили з начальником управління туризму ТОДА Ростиславом Яцьким. Дякуємо за те, що завітали до нас, дякуємо за вашу роботу і сподіваємося, що Тернопіль і далі буде розквітати. Сьогодні ми нагадували нашим тернополянам, що перша згадка про Тернопіль так відбулася саме 15 квітня 1540 року. І я от хочу згадати, от коли приходять до нас люди, які мають відношення до туризму, так от хочу згадувати про те, що от приїжджає до нас там з Вінниці, з Одеси, там чи поляки, чехи. І справді, от вони як приїжджають до нас у Тернопіль, навіть в Збараж, я живу біля Збараж недалеко, ну просто ах. Тако дуже їм все подобається, дуже приємно, що є розвиток надалі, щоб в нас ставало все більше туристів.